В місті проходять новації, але зберігаються і старі добрі традиції. Так, започаткована багато років тому програма, яка сприяє заохоченню народжуваності в місті, і досі працює. Координатором програми є відділ у справах сім'ї та молоді Білоцерківської міської ради. Саме в рамках цієї програми 24 грудня міський голова Геннадій Дикий привітав сім'ї, в яких у 2015 році народились двійні. Щоб наші жінки народжували і, як кажеться, в місті був приріст населення, ну і в кінці кінців це розвиток держави, це нове покоління, тому це надзвичайно важливо. І я дуже радий вас привітати. Кожелюк, Анна Васильівна та Євгенія Кондрашенко. Ємців Раїси Леонідовні та Сергія Володимировича. Ткачук Наталії Васильовні та Найди Сергія Васильовича. Гук Тетяни Миколаївни. Марченко Лідії Анатоліївни та Матюшенка Володимира Володимировича. Ну, тримайтесь, це нелегко. Родини отримали в подарунок дитячі візки для двійні, квіткові композиції і, звичайно ж, відзнаку подяку Білоцерківської міської ради та виконавчого комітету на згадку. А загалом з початку року в нашому місті таке подвійне пиляшкове диво з'явилось вже в 16 щасливих родинах. Хоч і невелика, але все ж таки допомога виявилась доречною. Батьки щиро посміхались, розходячись по домівках.